початку розгляду справи по суді представник міського голови міста Рівного Хомка Корнійчук подала до суду клопотання про залучення до участі в справі третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, на стороні відповідача, членів виконавчого комітету Рівненської міської ради 7-го скликання, а саме Муляренка, Середюка, Хмелецького, Шевчука, Шуйгу, Калитюка, Зелінського, Бабака, Мічуду, Андрію, Волошинюк, Ганківа, Гладкевич, Карауша, Коропецького, Крутякова, Кучерука, Оксумчука, Романенка, Скибу, Царука та виконавчого комітету Рівненської міської ради. Клопотання мотивоване тим, що рішення у даній справі може вплинути на права, інтереси та обов'язки вказаних осіб. Заслухавши думку позивачів, представника позивачів, представників відповідачів та розглянувши по суті заявлених вимог клопотання представника відповідача, суд вважає за необхідне задовольнити вказані клопотання.